Ти знову наш канал, привіт-привіт. Хочу вам показати, як проходить сьогоднішній мій ранок. Залишилася я одна. Чому одна? Петя на роботі. Вітя пішов, допоможе прогнати рижу на поле. Ще трошки ходять, як було дуже холодно, то не ходили. А це ще трошки ходять, то женуть. Денис нас вже з вітрянкою, у нього вже сидить він в ізоляторі в нашому. Вітрянка в дитини, думала не буде, але захопило, тому що я боліла вітрянкою, як його носила на останніх тижнях. Тому я думала, що його не захопить. Але ні. Чого ти вищиш? Але ні. Захопило. От. Так що залишилася одна, поки що десь Вітя прибіжить, то будемо вдвоєм. Хочу вам показати, чим я займалася, поки мої мужики відсутствують. Що? Це наша цяя. Липа, вона сидить вдома, стоїть. Так, це мені липа. Наша, я її взяла. Так, це наша липа, а це наша машуня, машина. Поздоровайся. Де ти, машуня? Вона обідалася, так? Да? Обідалася, бо я її нагнала, щоб вона мені дала почистити. Я ось вже вичистила, щоб в неї було чистенько. Поздоровайся, поздоровайся, хороша дівчинка, хороша. І ти поздоровайся, ой, красунечка. Повигрібала я в Машки, ось в липки треба з рижею повигрібати. От, зараз, ось вже повигрібала. Зараз сюди принесу соломи. Це в нас рівчак іде. І там у нас не видно. Це колись буду за тим сосвятою, то я тоді покажу. А, видно ось. І в нас там труба йде через курник. І яма на дворі. Ну, за 7 років ще ми яму не набрали, тому що згрібаємо солому, виходить, сюди з поняли. От. І воно все впитує, в принципі, мало туди що попадає. Машулька уже наша лежить, чистенько, гарненько, да? І вона лягла собі. Лежить наша машина. Подивимося, подождемо ще трошки, побачимо, що з нею будемо робити. Липка чекає, вона теж ячмінку у нас любить їсти, да? Я їй даю трошки сіна, трошки ячмінки, тому що дуже хитра вона. Зараз ось це я тут підгрібаю. І принесу солому, чекайте. Так що ось так. От солімку я принесла. Машуня лежить. Липуха їсть эту ячмінку. Чистенько в них, акуратно. Шипучка прийшла, вже буде ловити мишок. Шипучка! Хороша дівчинка. Так що, отакі-то, в принципі, справи, так? Прийшов початок ранку. Вже трошки впріла, вмліла, але нічого.